Кермани Черкащини нарешті з усіма заступниками. Інформація про нових посадовців уже розміщена на сайті Черкаської обласної державної адміністрації. Відтепер Роман Боднар має 4 заступників. Зокрема, першим заступником глави облдержадміністрації став В'ячеслав Швець. Він є уродженцем Чернівецької області. Раніше очолював тамтешню РДА та управління Державної казначейської служби в Чернівецькій області. Останні 4 роки працював фінансистом-економістом приватного підприємства. Також заступником голови ОДА став Юрій Лисюк. Чоловік теж із Чернівців. Працював головним лікарем Чернівецького обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. Із 2014 року дотепер був заступником директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Ще один заступник місцевий – це Роман Карманнік. Дотепер працював директором департаменту регіонального розвитку Черкаської ОДА. Замикає команди заступників Юрій Безщасний. Із 2001 року працював в органах прокуратури. Безщасний був заступником начальника слідчого управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України.